Відкрита екскурсія – це благодійна екскурсія під відкритим небом, яку може відвідати будь-хто, як дізнавшись із оголошень у засобах масової інформації, соцмережах чи просто приєднатися спонтанно до групи, аби дізнати щось нове чи по-іншому подивитися на вже відомі факти про місто. Мало хто знає, що такий захід започаткували в Ужгороді рівно 5 років тому. Робилося для того, щоб не дати забудувати площу Народну. Все ж таки минув час, площу Народну забудували, можна бачити фонтан, який там знаходиться перед облдержадміністрацією. Але хороша мета була досягнута. Люди, жителі міста, гості міста мали змогу одержати масу знань. Я сподіваюся, також масу задоволення на відкритих екскурсіях. Відкриті екскурсії популярні і серед екскурсоводів, адже вони можуть почерпнути від колег нові знання та обмінятися досвідом. Користуються популярністю послуг екскурсоводів на Закарпатті, без сумніву. І це спостерігається за останні 2 роки. Як закордон став дорожчим, турист віддає перевагу Україні, і це не може не радувати, бо взагалі в Україні є що показати, а в Закарпатті тим більше. Тому екскурсоводи, як то кажуть, востребувані, їхні послуги користуються популярністю, а вільні екскурсії – це та екскурсія, яка цікава в першу чергу для екскурсоводів. Ну, можна дізнатися щось нове, послухати колег. Зазвичай тему відкритої екскурсії, яка триває не більше 2 годин, вибирають самі екскурсоводи, кожен з яких має свої фішки, свої певні локації. З нагоди 5-річчя у місті Надужем організували ювілейну відкриту екскурсію на тему «Мій Ужгород». Охопити усі цікавинки обласного центру однією екскурсією неможливо, та програма ювілейного заходу вельми насичена. Ми почнемо, як завжди, з площі Театральної, зачепимо, звичайно, родзинки міста, це міні-скульптурки, пройдемося на площу Петиф і там згадаємо про палац Штернбергера, потім повернемося в центр, звичайно, не пройдемо повз пам'ятник Ігнатію Рожковичу, і далі Корзо, ліхтарник у дяді Колі, пам'ятник, вулицю Вовняну обов'язково зачепимо, ну і обов'язково повернемося до синагоги, так як про неї є також що сказати. Чи до вподоби відкрита екскурсія відвідувачам, краще скажуть самі. Я думаю, дуже здорово, коли люди зацікавлені, люди збирають навколо себе інших людей, і тоді йде якийсь розвиток, більше можна дізнатися про те місце, де ми живемо. Мені стало цікаво, що тут відбувається. Ну, цікаво, люди приїжджають. Інтересно, чим вони цікавляться в нашому прекрасному місті. Ми дуже багато цікавого дізналися про Ужгород. Також ми були у замку і теж було дуже цікаво. Дізналися багато храмів. Тобто, ну, дуже нам сподобалося. Варто додати, відкриті екскурсії вже користуються популярністю і в інших містах Закарпаття. До прикладу, їх проводять у Мукачеві та Виноградові. А паралельно ювілейному заході в місті Надужем першу відкриту екскурсію провели і у Перчині.